Вітаю, товариство. На руках у громадян України наразі може бути від 1 до 5 мільйонів одиниць зброї, повідомив на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Насправді він багато ще чого повідомив на тому конгресі. І про поліціянтів у кожній школі, та єдину систему відеомоніторингу. Але це вже застарілі геніальні ідеї від МВС, і про них ми вже розповідали. А тепер, нарешті, настав час поговорити про мільйони. Мільйони одиниць зброї, на які підступно зазіхає МВС і хоче їх привласнити. Враховуючи те, що МВС, попри всі офіційні запрошення, проігнорувала навіть участь у першому міжнародному форумі «Правове регулювання обігу зброї в Україні», який днями відбувся у Києві, та у якому взяли участь народні депутати, науковці, правники, виробники, імпортери, військові, представники охоронного бізнесу, спортивні асоціації, Українська асоціація власників зброї та й інші представники зброярської галузі, то спілкуватися з МВС нам залишається тільки тут, на нашому каналі, який принаймні вони дивляться. Тож, давайте розберемо на складові останні заяви міністра Клименка. Цитата. «Ми сьогодні говорили, скільки зброї на руках у наших громадян. Від мільйона до п'яти. Але мільйон – це теж багато. А скільки гранат на руках у наших громадян? Теж багато. І ми маємо зробити все, щоб ця зброя, ці боєприпаси потрапили на склади, щоб не наражати на небезпеку громадян», – зазначив він. Судячи з традиційного змішування в одному реченні стрілецької зброї та гранат, напевно, міністр мав на увазі незареєстровану зброю. Але звідки така розбіжність? Від 1 до 5 мільйонів. Ну, ще можна зрозуміти від 1 до 2 – або від 2 до 3, від 3 до 4 і навіть від 4 до 5, а тут від 1 до 5. Складається враження, що МВС взагалі невідомо, про яку кількість йдеться. От якби прийшли на форум, то змогли би поспілкуватися, наприклад, з представниками організації Small Arms Survey і дізнались би, що 4-5 мільйонів було до 2022 року, а зараз може бути значно більше. Але ж не прийшли. Також, за словами Клименка, станом на сьогодні майже вся зброя, яка була видана громадянам, є облікованою. Майже вся – це скільки? Від 1 до 50%? До речі, а скільки її взагалі було роздано? Боюсь, що навіть ці цифри достеменно їм невідомі. Окремо міністр Клименка зазначив, що наразі на руках у громадян незаконно перебуває певна кількість одиниць трофейної зброї. Цитата. «Але ми свідомо розуміємо, що вона має бути на руках у громадян, бо йде війна. 2 тижні тому у першому читанні прийняли закон, яким визначається, що ми будемо робити з трофейною зброєю. Після того, як у другому читанні цей закон буде проголосований, кожен громадянин, який має цю зброю, він має принести її до поліції і зареєструвати», – поінформував міністр. Також очільник МВС заявив, що після цього цю зброю з боєприпасами громадяни зможуть зберігати у себе до закінчення режиму воєнного стану. Після 90 днів після закінчення режиму воєнного стану кожен громадянин має принести цю зброю до органів поліції і або здати її, або вихолости, або переробити у дозволений вид зброї тощо, сказав він. Ну, а тепер настав час поговорити про логіку. От дивіться. Наприклад, світові центробанки почали акумулювати золото, що свідчить про можливу підготовку до Третьої світової війни. В свою чергу українці, які пережили Бучу та Ірпінь, у яких 30 років немає закону про зброю і вже 10 років триває війна, яка невідомо коли закінчиться, акумулюють зброю. Все ж логічно. А тут МВС зі своїми нелогічними пропозиціями. Підказую, доки не з'явиться адекватний закон про зброю, який надасть громадянам можливість купляти необхідну їм зброю, та який гарантуватиме, що вони набудуть право власності на свою трофейну чи знайдену зброю, ніхто нічого не понесе. Але рухаємось далі. Ще міністр Клименко зазначив, що наразі мова йде про культуру використання зброї, що є на руках у українських громадян. Цитата. Як тільки ми цю культуру зможемо виховати у людей, тоді ми зможемо говорити про те, що можемо робити наступний крок щодо володіння зброєю.
У той же час не треба забувати про велику кількість ментальних розладів у цих людей, які прийдуть з фронту. І ми будемо відповідати МВС у першу чергу за цю роботу, додав міністр. Ну що ж, почнемо з культури. Дожилися. МВС буде виховувати збройову культуру громадян. Та у вас співробітники не здатні зброю розрядити безпечно, а ви нам про культуру розповідаєте. Яким чином ви її збираєтесь виховувати? Беззаконною статтєю 263 Кримінального кодексу? Ви серйозно? Ну, а про ментальні розлади у хлопців, які повернуться з фронту, я взагалі нічого казати не буду. Вони самі вам все розкажуть. Їм моя допомога точно не потрібна. А ось про ментальні розлади у громадян в цілому, які в повному аху від того, на що перетворюється країна, красномовно кажуть вибухи гранат у садах та сільрадах. Ну, а якщо серйозно, то допоки міністр Клименко не прозвітує суспільству про долю сотень автоматів Калашникова та сотень тисяч набоїв до них, які у лютому 2014 року працівники МВС видали тітушкам для вбивства людей на Майдані, закликати людей щось там приносити та реєструвати – це в нікуди. До речі, працівників МВС, винних в роздачі тих автоматів, так і не покарали, бо сплив термін притягнення їх до відповідальності. 10 років затягували суд, щоб їх відмазати, а автомат так і не знайшли. І наостанок. Насправді, я не знаю, що мене більше засмучує – зміст заяв міністра чи те, що вони на когось впливають на Банкові. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підписуйтесь на цей канал, щоб вчасно дізнаватися про всі ініціативи від МВС. Далі буде.